Ahoj, jmenuji se Sofie a vítám vás na svém YouTube kanálu. Dnešní video bude o dovolení v Chorvatsku. Upřímně řečeno, už jsme tady 6. den, ale nevytahala jsem foťák po celou dobu, protože vůbec nevím, jak natočit zajímavé video, když jsme jednou plaváme v moři a jíme. Ale konečně jsem se rozhodla to zkusit a natočit alespoň malé video, protože já zbožňuji se dívat na video z našich minulých cest. A таки можна то про нікого буде заїмове. Вибирали сме між італським, шпанельським, турецьким а хорватським, але гладали сме ту найлевніші цесту, также праві про то сме теть. Але я сам нікди не була в Хорватську, также это про мене так і сквела приложитост. А їли сме аутем, таді знайшли сме не недраге апартмани, але сон красне. А про то это вийшло всехно досила нині драге. А теть, а там вже повім вам. Бидлілі сме в вельми красним домі, создаєн 4 покої, также вельми утульна обжателська атмосфера. К диспозиції є такова велика тераса з виглядом на море, де сі можете відпочинути, а зде часто пілі каву ті, ктежі не мєлі свою власню терасу на покої. Іще в домі жиє дві кочки, а котятко. Dneska jsme už odjíždíme a konečně vám ukážu náš malou room tour, protože konečně jsme to všechno uklízeli a je to takový malý pokoj, ale je to velmi krásné, protože když jsme se dívali na booking ostatní, za takovou cenu bylo opravdu trochu hůř. A je tady všechno potřebné a terasa. Takhle. A je to opravdu krásný výhled. Máme tady hory a tam може. Я там. Та траса, я то капець. Я би рекла, що не то капець, але я то гора, а я то правда тяжка, а ще горка ведра. Але все йде ми там, до моря. А это. Так, последние 2 дня мы уже были мозунованы до пляжа, а в полетне едем аутом до пляжа. Так это многом знаднейший. Цеста на гору і автом була вельми нарочна, але пішки то була правда вельми ефективний тренінг. Лиді на пляжі не не моць, теть є 12, а я та сі максимум. Нашли ми такого пляж, де не не моць Лиді. А вікіндуся, але почат Лиді з двойнособні, так же на то будьте приправені. Вступ до моря є красний, найперве мали камени, але по 10 метрах зачинав пісек. Як уж сам рекла, хладали сме це найловніший варіант, а праві про те, хладали сме апартмани з кухінькою, а розгодили сме все, що будемо ділати снідані таді, протože є то снадна, а є то з красним виглядом, а є то всехно красне. А пак іще обід небо вечір, а єдну за день ходити до ресторації, протože гастротуристика є то про нас так і доложити. Так, днеска є наш привні цілий день, розгодили сме все нікам не спіхати, а теть йдемо до супермаркету, аби накупити їдло, а уділити снідані далі. І є там мимоходом народні хорватське їдло бурек. Моце мі то лібіло, так що допоручую то охотнат. Кухінька є мала, але є то напросто все це будете потребувати, так що сме її правду вижили. Не хотіли сме довго варити, так же сме сі купували будь мражене їдло, небо поле товари, так же за 10 минут сме м'єли вжди красний, а левний обід. Ну, а самозрівні сме були в різних рестораціях, були сме сі в тих найпопулярніших рестораціях, в єдне до конце стала фронта на вулиці, і вона би міць стул, то сам ще нігди не виділа. Так, і сме určitě охотнали різні місні фастфуди, а змерзліну. Я сам сніла такове доволення, такове море, уж ніколи клет, так же наш план був ні з іного не ділати, ян плавати в море, а плаватися. А, конечно, з того оправду красні ужили. Скоро цілу добу сме стравили на пляжі Цирнімола, протеже це було близько дому, а було не мезе на море, а було мало лиді.
Як чекам всем, пронаяли с Месси один день яхту. Власне, не была то яхта, але ян катамаран, але цитила сонце яка на власне велке лоді, протеже сме были сами в целом море, а годні сме се плавали. Так сме ели ще на Їнов пляж, ктере се назива Кайчак, да поручу його наштивити, є та скала та пляж, также є велмі красна вода, а природа. А соуту велмі я сам ела пекна міста. Так сме таді уж пати день, але я сам паперве взяла фатяк на пляж, а хці таді уділати оспонь пар фоток. Так и сам исполнил сен плавать во тьме, как в романтических фильмах, жди сам си то прала, троху сам забала, але было то велми забавне. По часі было велми горке, первый день сме си купили забавный дешник от слунца, аби было оспонь якийсь стін, пак сме еще купили матраци на плавані, а еще долго сам си примышла, если си купить потапоческе бриле. Также мало рада, примышлите о том предом, если потребуете на нее купить на пляж дешник, либо потапоческое брило, потому что я сам си есть даже в часку с это да, купить многом лавнее, а дешник выбрать многом хэще, але, богужал, мы о том не примышляли, также купували сме то таде. Так, днеска я наш последний день таде, теть мама наш последний чай таде, а будем уж ед. Ще хочемо їд к морі на ходинку небо дві, а пак уж їдемо до Ческа. Так, було таді супер. Так, йо, не плавали сме се напослед ще єднов, а теть уж будемо їд дому. А наша традиція – ходить мінце до води, аби се вратили знову, так. Ну, а то і на дешек всехна. Дякую моць за слідування того та відео. Буду вам велмі вдячна за лайк, фоллоу. Увідімося в дальшим відео. Агой!